Зміна завідуючого відділенням анестезіології та реанімації комунального некомерційного підприємства «Первомайська центральна районна лікарня» Олександра Дверницького починається з вдягання у захисне спорядження – костюм, респіратор, окуляри, дві пари рукавиць та захисний щиток. Так заступає на 6-годинне чергування. Я вже відпрацював свою зміну, я завідуючий, повинен бути в курсі всіх справ, тому мені треба тут знаходитися більше, чим це положено, треба тримати руку на пульсі. У червоній зоні лікарні працює зі своєю бригадою – двома медсестрами та 4 санітарками. Всього таких груп у лікарні 6, згідно умов від Національної служби здоров'я України. Завідуючий говорить, на час пандемії розширили ліжковий фонд відділення реанімації з 6 до 10. Наразі лікують 8 хворих. Олександр Дверницький говорить, максимальна заповнюваність закладу припала на вересень-жовтень. У нас не буває у відділенні менше, ніж 6-7 хворих. В основному 8-9-10, нагрузка дуже велика. Це при всьому при тому, що кадровий потенціал у нас, на жаль, поки обмежений. Весь персонал, той, який безпосередньо працює із хворими в червоній зоні, всі отримуємо 300% надбавку. Затримок з виплатою надбавок не було ні одної, починаючи з квітня місяця. З березня лікарня перепрофільована для лікування хворих з COVID-19. За цей період придбали 23 кисневих концентратори. Днями отримують і шведський апарат штучної вентиляції легенів. Він буде 5-м на підприємстві. 4 придбали минулого року. Також кількість кисневих точок тільки в цьому відділенні збільшили до 15. У нас 4 зали, 2 маленькі палати на одного больного і 2 палати по 4 чоловіка. Апаратури дихательної у нас хватають на всіх. У нас навіть ми дублюємо апарати, тому що апаратів більше, ніж ковід. На перших етапах лікування ускладнень коронавірусної інфекції, які у вигляді пневмонії, яка супроводжується порушеннями газообміну, так званою гіпоксемією, цей апарат фактично заміщає легені хворого. Галині Остапенко 66 років. Жінка з Первомайську. Кілька днів тому стан її був критичним. Сьогодні стабілізувався. Через 3 дні планують переводити назад до інфекційного відділення на долікування. Я заболіла. Пневмонія. Зробили це рентген. Нижня дольова пневмонія. Кололася вдома. Потім стало хуже. Положили інфекцію. З інфекції в суботу перевели сюди. Я, щоб не ці врачі, не медсестри, не санітарки. Я вже білого б світа не бачила, бо дітей своїх не бачила. Ліжковий фонд закладу розрахований на 61 хворого з COVID-19. Планують збільшити до 90. Кількість кисневих точок також розширили до 71. В середньому на одного пацієнта, який не в реанімації, йде 1 балон кисню. За добу ми використовуємо, машина привозить нам 72, 75 кіл балонів. Ми майже за 2 доби ці 72 балони у нас кисню входить. Раніше у нас було всього 18 балонів, їх хватало нам на 2-3 місяці лікарні. Головний лікар Віктор Готка говорить, чекають виготовлення та встановлення кисневого генератора, щоб мати власний запас медичного кисню. Гроші на придбання виділили НСЗУ. За весь період роботи закладу в цих умовах сума вже склала близько 12 мільйонів гривень. Головний лікар говорить, якби не ці гроші, важко було впоратись з хворобою. Окремо область виділила 4 мільйони на доплату лікарям та ліки. НСЗУ підписала з нами договір, що є ось 10 апаратів, 10 ліжок, ви можете надавати допомогу хворим на ковід. Але, як практика показала, скажімо, ці апарати дуже необхідні, але основна маса людей, які поступають, їм треба киснева підтримка не обов'язково на апаратах ШВЛ. Це достатньо, щоб були, перше, це кисневі концентратори чи точки доступу. Головний лікар планує збільшувати і кількість команд лікарів, які працюватимуть з пацієнтами з COVID-19. Вийшла така, якби, корекція до 65-ї постанови, зміни, як вони їх називають, що дозволяється, якщо є команди з анестезіологами, наприклад, 4, то можна відкрити і 4 без анестезіологів. І це полегшить нам можливість відкрити, наприклад, ще хірургічне відділення. У нас відкрито і гінекологічне відділення для надання допомоги, як інфекційне відділення, щоб там могли працювати наші співробітники. За час роботи ковідного госпіталю тут перебувало близько 500 пацієнтів. 47 з них – летальні випадки. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.